Усіх вітаю! Ви на каналі Мотолайф. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. В цьому відео я розповім, яка зараз ситуація у Бахмуті на 24 травня і що там зараз відбувається, де бої, де немає боїв і яку зброю застосовує зараз ворог. Я тільки що дав інтерв'ю для Еспресо ТВ, то давайте подивимося, що я їм розповів. А зараз ми долучаємо до нашого етеру Андрія Бабичева, військовослужбовця 93-ї бригади «Холодний Яр». Слава Україні, пане Андрію. Героям слава. Просимо трохи більше інформації про оперативну обстановку в районі Бахмута. Маємо інформацію про те, що впродовж доби противник вів там наступальні операції, але вони не мали успіху. Просимо про деталі. Ну, дивіться, з вчорашнього дня стало набагато тихіше. Основні бойові дії йдуть південно-західної сторони. Це район Літачка, де заправка, з іншої сторони приватний сектор, дачі і ще приватний сектор, який плавно переходить в Іванівське. То вони продовжують піхотою потрошки там проходити з дому в дім, а наша артилерія просто розбиває їх в цих домівках. Такої жорсткої якісь наступальних дій вони не ведуть. Вони там вже, я так розумію, після новин, що вони там перемогли, вони розслабились, і те, що ми наблюдаємо квадрокоптери, вони просто ходять по квартирам, мародьорять, щось виносять, інші сидять на лавці. От сьогодні буквально пиячили на лавці, поки до них 152-й снаряд не прилетів. Попили вони так гарно. То вони на чилі ходять по Бахмуту поки, і таких наступальних дій поки немає. Шановний пане Андрію, хотів би вас розпитати про ситуацію на флангах. Розуміємо так, що є Бахмут і є ще околиці Бахмута, де точилися надзвичайно запеклі бої. І надходила інформація, що вдалося взяти частину з так званих панівних висот. Так, ці висоти були взяті ще до планового відходу наших військ з Бахмуту, і зараз там, де фланги, прохіди, там є гриф секретності, і поки нічого не розповідається, де проходи йдуть. Ага, дуже важлива історія. А якщо йдеться про саме місто, от не маємо зараз інформації від Генштабу про те, що в Бахмуті діється, і аналітики з Інституту вивчення війни припускають, що таке мовчання зі сторони Генштабу може свідчити про те, що сили групи Вагнера все-таки просуваються. Пролийте, будь ласка, світло на цю ситуацію. У самому Бахмуті просуваються? Так, в самому Бахмуті. В самому Бахмуті так, вони спокійно, сьогодні вони вже завозять туди важку техніку, заїжджають танки, заїжджають самохідні артилерійські установки, завозиться особистий склад, і також приїжджають грузовики з боєкомплектом. То вони звозять у сам Бахмут, як вони хочуть, як у нас був, що у нас в Бахмуті була крепость, то вони на руїнах будуть робити теж крепость свою. Тобто не виглядає на те, щоб Пригожин збирався виводити свою банду з Бахмута, та він тут вже вкотре погрожує, спершу до 10 травня, тепер до 25-го. Та ні, ніхто нікуди не виходить, вони наоборот все звозять, все готуються для того, щоб потім піти далі на Часів Яр, на Константиновку. Пане Андрію, втрати ворога. Також Пригожин озвучив, що мінус 10 тисяч регулярного складу групи Вагнера і 10 тисяч рекрутованих зеків. Відмінусовано десь сумарно, за його підрахунками, 20 тисяч осіб з російського боку. Наскільки, на вашу думку, відповідають ті цифри реальності? Кожна воююча сторона, вона занижує свої втрати, то, звісно, він занижує, він в десятки разів. Тобто ті цифри, які опубліковують інші джерела про 80, а то і 100 тисяч загиблих, можуть відповідати дійсності?
Я не можу коментувати, я цього в очі не бачив, не можу нічого розказати. Пане Андрію, якщо говорити про можливе розгортання подальших дій, так, частина Бахмута під контролем ворога, і, відповідно, радше всього відбувається що? Накопичення їхнього наступального угруповання. Хоча, можливо, вони просто намагаються, так би мовити, зафіксувати терен під собою. Які є небезпечні сценарії? Ну, вони не просто накопичують, вони дії так приглушились трошки в самому Бахмуті, а вони дуже щільно взялись, їх контрбатарейна робота проти нашої артилерії. Вони використовують такі дрони камікадзе, як «Ланцет», «Зала». І також останні рази використовують такі снаряди, як «Краснополь». «Краснополь» – це керований снаряд, який летить, коли йому підсвічує лазер. То вони пристосували «Орлан» свій, додали туди лазер, і він злітає, знаходить ціль, і в повітрі він підсвічує, і цей снаряд стріляє з будь-якої саушки, він стріляє і летить прямо туди, куди показує цей лазер. То хочу сказати, що у них влучність така хороша. І страждають саме артилерія. Зараз вони планомірно обстрілюють нашу артилерію, яка стоїть далеко від Бахмута, і вони планують якісь дії далі йти. Дуже дякуємо. Андрій Бабичев був з нами на зв'язку, військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр». Дякуємо, пане Андрію. Ну, ось така ситуація на 24 травня у Бахмуті. Хочу сказати, що ми ворога тримаємо на прязі такій, не даємо їм далі просуватись, але ворог накопичує сили у самому Бахмуті. Також він веде контрбатарейну роботу по нашій артилерії. Всі ми готуємося для того, щоб далі ворога вибити з нашої землі, і ми обов'язково переможемо. І хочу ще сказати, що ми вже закрили збір, який я відкривав для 1-го стрілецького батальйону для автівки і тепловізорів. Хочу подякувати всім, хто приймав у цьому участь. І я рад, що цивільні не зупиняються на допомозі нашої армії, саме щоб допомагати тим солдатам, які на передовій. То я б ще банку залишаю відкритий, перейменував і на ремонт автівок, то якщо буде ще бажання, то можете ще допомагати нам, бо автівки ми ремонтуємо постійно. У нас неділю 2 автівки заїжджає на СТО для повного ремонту. А так ми продовжуємо боронити нашу країну на Бахмутському напрямку, і ми переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.